У Мукачівському кінотеатрі «Перемога» – ажіотаж. Діти з усіх шкіл Мукачівського району більше місяця відвідували кіносеанси. Безкоштовний перегляд фільму – подарунок для старшокласників від народного депутата України Василя Петьовки та голови Мукачівського міського осередку радикальної партії, директора кінотеатру «Перемога» Володимира Шубця. Напередодні новорічний різдвяний свят продовжує здійснювати акцію «Безкоштовний перегляд фільмів для дітей Мукачівського району, для школярів». Сьогодні двері кінотеатру «Перемога» гостинно відкриті для чергових 300 дітей, які мають можливість переглянути дуже зараз відомий фільм. Педагоги наголошують, що дітям необхідно відпочивати від шкільних навантажень, а перегляд фільму – це улюблена розвага старшокласників. Приємно саме є для наших учнів, що вже вкотре організовується поїздка, а саме кінотеатр «Перемоги». Приємно, що вони мають і можливість проводити дозвілля і відпочинок. Що йде їм розвиток не тільки в галузі навчання, але в галузі кіномоторів, і, можливо, десь хтось і знайде себе, своє подобання, свої творчості нові. Звичайно, що краще, щоб більше було такого проводилося дозвілля, тому що діточки в населених пунктах не мають можливості такий перегляд. Не всі батьки мають змогу проводити діточок. В першу чергу це збагачується інтерес до погляду діточок на навколишній світ, збагачується їх загальний розвиток. Так? Я думаю, що це завжди позитивне лише для діточок і для батьків. Діти ж зізнаються, для них такий вид дозвілля дуже захопливий і, на жаль, рідкісний. Оскільки з віддалених населених пунктів не так легко виїхати в місто на відпочинок. Хіба що на вихідних. І тоді, коли в батьків є можливість. Коли ж є змога прийти в кіно в будній день, та ще й з однолітками, які набагато краще орієнтуються в сучасному кіномистецтві, і з якими легше ділитися враженнями, емоції просто переповнюють. Враження взагалі шикарні. Знаєте, я дуже часто відвідую цей кінотеатр, і мені дуже подобається в цьому кінотеатрі. Навіть не знаю, що сказати. Фільм дуже цікавий, дійсно. Він дуже цікавий так, як для дітей, тому що діти це дуже люблять дивитися. Він і мультяшний, я вам скажу, і так, як дорослий. Тому дуже цікаво, дуже взагалі акція чудова. Файно. Файно? Ну. Чим тобі сподобався? Ось, як був. Фільм дуже класний, мені дуже сподобалося. Мені це дуже сподобалося, це дуже класно. Ми не думали, що в нас будуть такі враження. Несподіваності і все таке. Навіть і не думали, що так вийде, але вийшло. Дуже хороше. Дякуємо школі, що таке для нас зробили, для дітей. Я вже ходив, вроді би, на другу часть. І дуже файно було. Я хочу знову подивитися третю, останню часть. Загалом протягом останнього місяця більше тисячі школярів з Мукачівського району відвідали кінотеатр «Перемога». Організатори ж акції зазначають, що подібні дійства стануть традиційними. Ми ще даруємо емоції. Переглядали прем'єри, нові фільми, які показують у всьому світі, і вони мали можливість бачити от завдяки голові Мукачівської міської організації Володимиру Шубцю, який надав їм таку можливість. Прекрасно.